Спекотна погода, палючий пісок та справжнє спортивне свято зібрали цими вихідними хустян на важливу подію. Саме 27-28 липня тут пройшов всеукраїнський благодійний турнір серед чоловічих та жіночих дорослих команд із пляжного волейболу під патріотичною назвою «Крила перемоги». Захід у хусті провели вже вдруге. Це змагання, які проходять по всій Україні. Регіонально, точково, в Києві, в Одесі, в Хмельницькому. І в минулому році вперше такі змагання були проведені і в місті Хуст. Оскільки ми побачили, що це сподобалося хустянам і гостям міста, то вирішили, що треба це проводити традиційно, так як і в інших містах. Тобто це вже другий турнір, який проводиться у місті Хуст. В цьому році цей турнір набув неабиякої популярності, і в нас з'явилось 37 команд. Здебільшого, звісно, це Закарпаття, це Львівщина, Івано-Франківщина, Західна Україна, але в нас є команди зі Східної України, з Харкова, Запоріжжя представлено в нас, і інші регіони. Вікова група дуже широка, від юнаків 16-15 років до вже більш сформованих гравців, які все життя присвятили цьому прекрасному виду спорту. Турнір переріс у справжнє спортивне свято, адже для присутніх організували цікаву програму. Першого дня під час змагань між жіночими командами на гостей заходу чекали виступи відомих закарпатців. Для дітей організували майстер-класи та воркшопи, а вже наступного дня спостерігали за грою чоловіків. Також готували та їли смачний бограч та, головне, взяли участь у благодійному аукціоні. Є в нас цікаві лоти картини. Є в нас талановита молода художниця, невідома в світі, але сподіваємось на те, що її ім'я буде звучати, бо одна з її картин уже сьогодні у Римі, у Папи Римського, у Ватикані. Є в нас ручної роботи аксесуари жіночі. Шпальта подарувала нам на попередній захід, який ми проводили, хустку. І лишилася в нас хустка якраз до теми Хущини, нарцисове поле зображено. Книжка Євгенія Клопотенка, який нам теж подарував книжку особисто з автографом. І книжка Юрія Гудименка. Тобто на різні смаки. Назва турніру «Крила перемоги» обрана не випадково, адже подія має благодійний характер. І всі зібрані кошти буде спрямовано на виготовлення армії дронів спецпідрозділу «Крила» за підтримки Головного управління розвідки Міністерства оборони України. 2014 року, після першого вторгнення в Україну, компанія «Старлайф» і благодійний фонд «Старлайф», ми почали займатися як допомогою постраждалим сім'ям, тимчасово переселеним громадянам, а також почали допомагати активно Збройним силам України. Коли було повномасштабне таке вторгнення, ми переключили трішечки на інакший формат співпраці, тому що було прийнято рішення не просто кудись якось точково допомагати, а був створений спецпідрозділ «Крила» під керівництвом ГУР МОУ України пана Буданова. І фактично за цей період, вже майже третій рік, ми повністю фінансуємо спецпідрозділ «Крила». Долучилася до підтримки заходу і Хустська міська рада. Я дуже вдячний організаторам. Без цих хлопців, які організували цей турнір, вже вдруге не відбулося цього свята. І ми б не мали стільки гостей. Це тільки гості не тільки на площадці волейбольній пляжній. Гості – це в готелі, це в кафе, це бізнес, це туристична інфраструктура працює сьогодні. І для нас це дуже важливо, що ми нас впізнають, про нашу громаду знають. І саме головне, що завдячуючи Збройним силам України це відбувається, і це на підтримку наших військових відбувається. По секрету Василь Губаль розповів, що й для себе тут знайшов цікавий лот. Я обов'язково куплю, і він буде знаходитися у мене в кабінеті, поки я там є. І я знаю багато моїх друзів-депутатів, які сьогодні будуть тут. Теж саме хочуть поприймати участь у аукціоні. До слова, найдорожче вдалося продати розписаний художником тубус від снаряду за 10 тисяч гривень. Загалом за два дні турніру вдалося зібрати більше 120 тисяч гривень. Щодо результатів турніру, то перше місце серед чоловіків за командою із Чернівців. Друге забрали спортсмени з Ужгородського району. Третє місце посіли волейболісти із самого Ужгорода. Щодо жінок, першість розділили спортсменки з Києва та Львова, друге місце – команда з Харкова та Ужгорода, та бронзу здобули дівчата із Хмельницького.